постанові уряду ще від 2014 року з 1 липня скорочуються ці напрямки на 30%. Це неминуче, звичайно, що торкнеться населення і якості надання послуг. У нас по області 600 тисяч людей, які постійно потребують уваги цих управлінь, відповідно, профільного департаменту. Значить, проговорили зараз, будемо проводити ще селектор там хвилину на хвилину, значить, і з профільним міністром соцзахисту, і проговорювати, щоб відтермінувати це хоча б до кінця року. І це не пов'язано із створенням у фактично в громадах управлінь соцзахистів чи служб у справах дітей тощо. Це перш за все пов'язано з тим, що зараз ще не працює на належному рівні, значить, нова сервісна соціальна служба. Якщо вона